Не лише весільний, а й квітковий бум сьогодні охопив Запоріжжя. У світі здебільшого дарують солодощі та валентинки. А у нас до цього традиційного набору додались і квіти. У День всіх закоханих у місцях продажу ажіотаж. Більшість покупців – це чоловіки, яким доводиться спустошувати свої гаманці, аби вгодити вибагливим жінкам. Загалом вартість однієї квітки становить від 5 до 30 гривень. Покупают. Вы же видите, сколько людей у нас сегодня. Все-таки мужчины любят женщины, слава богу. Дети любят родителей, мам любят. Покупают сегодня цветочки для мам. Это очень приятно. А несмотря ни на что, люди дарят цветы, поздравляют. Вот это радует. Это придает оптимизм нашей жизни. Дополнительно лишний праздник, признание в любви никому не помешает. Надо признаваться в любви каждый день, дарить цветы, дарить подарки, дарить позитив.